Чекаємо на вас. Слава Ісусу Христу! Мав і всякий місцевий, освячений благословенняєш і освячуєш усе Боже. Дякую. Ми вже були в Нью-Йорку, я вам хочу сказати, місяць тому. І місяць тому ми були в Нью-Йорку, на Донбасі. Води породила. Слава Ісусу Христу! Дуже приємно. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Дуже приємно.